Вже тиждень містяни обговорюють трагічну смерть виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту Владислава Волошина. Стільки ж активно вимагають Олексія Савченка піти у відставку. Адже впевнені, провина за самогубство колишнього військового пілота лежить на керівництві облдержадміністрації. Проте досі від очільника області ні чутки, ні звістки. У нас претензії к Савченко, к его стилю управления, который приводит к тому, что такие люди загнаны в угол. Вот в чем претензия. И это, наверное, не единичный случай. Были еще несколько других случаев, но мы сейчас не про них собрались, поэтому сейчас интересуют конкретно результаты расследования по трагедии, связанной с Волошиным. Та претензії почалися ще до загибелі Владислава Волошина. Нагадаємо, 20 лютого на сайті офіційного інтернет-представництва президента України миколаївець Євген Воловой опублікував петицію – вимогу про звільнення голови Миколаївської облдержадміністрації. Чоловік розповів, що вже вдалося зібрати понад 2000 голосів. Він повинен уйти в відставку. Петиція була опублікована задовго до трагедії, яка відбувалася з Владиславом. І ті причини, по которым Савченко Алексей Юрьевич должен подать в отставку, их вполне достаточно для того, чтобы он это сделал. Аби продемонструвати свою рішучість, активісти прикрасили сходинки, що ведуть до входу Миколаївської обласної адміністрації, білими літачками. Малювали фарбою, тому викинути їх у смітник, як минулого разу, не вдасться. «29 березня о 10-й годині активісти знову зберуться під стінами облдержадміністрації з вимогою до депутатів висловити недовіру до очільника області Олексія Савченка». Світлана Кльосова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.